тижня газетний форум. У Київ з'їхалося, ну скажімо, весь світ світової журналістики, а редактори, головні редактори і власники провідних світових видань. Форум мав початися яскраво із виступу президента, почався яскраво, але коли голови всіх, хто був у Жовтневому палаці, були обернені від президента і дивилися вони на акцію протесту журналістів, які, власне, мовчки стояли з піднятими плакатами. Скажу відверто, від себе стояти було непросто, бо охоронці президента, які спочатку нам не давали ці плакати занести, і це досить таки гумористична історія, як вони в нас відбирали наші приватні папери, які жодної небезпеки для президента не пред'являли, вони намагалися нас всадити. І цим заважали, до речі, президентові говорити. Ну от чомусь його охорона найбільше, мені здається, заважала. Але все це, звісно, лише такий бекграунд, все це фон. Проблема в іншому. Проблема в тому, чи почув нас президент, який обіцяв почути кожного, а зараз відмовляється спілкуватися з журналістами. І відмовляється спілкувати, очевидно, із суспільством через журналістів. І який зачитав свою промову, дуже добре підготовлену, в дуже багатьох пунктах маніпуляційну, і можна там розкласти, де там маніпуляція. Але головне, що він не відреагував на нас, на ті десятки громадян України, які стояли з протестом. І це була одна з головних речей, на яку звернули увагу західні ЗМІ. На те, що реакції на протест, на заяви, на конкретні цифри на плакатах від президента не було жодної. От мені цікаво, вона має бути в нормальній цивілізованій державі? Вікторія, а чи ви не перебільшуєте взагалі роль оцієї акції? Ну, пройшла вона по інформаційних стрічках, усіх світових агенціях. Пройшла вона, там, скажімо, як одна із новин, яка загубилася в потоці новин, тому що вона не мала продовження. Але про Україну, Кость, про Україну, це була одна з найяскравіших ньюзів за останній час. Ну, насправді це пішло як новина. Вона не отримала свого аналітичного продовження, вона не отримала своєї інтерпретації. А що з України отримує дуже багато аналітичного продовження? Багато економічні, політичні і інші моменти, особливо політичні моменти. Особливо історія з Юлією Тимошенко. Саме так. Я згодна, історія з Тимошенко значно яскравіша. Так. Але проблематика свободи слова є другою за історією з Тимошенко. Але справа в тому, якщо ми будемо брати до уваги, знову ж, інтерпретацію новини, а це є головним моментом після будь-якої новини. Тобто новина з'явилася і прийшла. Новину відслідкували, відмоніторили. Знаєте, це була ще чергова капля в західному розумінні, що в Україні існують проблеми зі свободою слова. Але мене не цікавить західна думка. Але чи вони існують? Чекайте. От чи вони існують? Чи для вони мене існують вони на очевидно, рівні? От для мене вони існують очевидно, бо інакше я би там з плакатом не стояла. Да? Мені не хочеться гратися в гандизм, але в мене не лишається іншого виходу. Да? В мене не лишається вибору, як інакше вплинути на ситуацію. Коли я знаю, що в країні є єдиний незалежний телеканал TVI, який дозволяє собі критичну позицію, і якого за один лише серпень, який втрачає 30% аудиторії за один місяць виборчої кампанії, коли його просто технічні провайдери технічно забирають з ефіру. І люди просто не мають можливості бачити цю об'єктивну картинку дійсності. Бо інші телеканали повідомляють нам про доярок. Ми про це вже багато разів говорили. Питання, чи це є державна політика? А, чи це є технічна політика? Теж ні, проблема, це є можливо, що справа в тому, що є таке поняття як ексцес виконавця. Давайте будемо говорити про ці моменти. А це ж такий системний в нас цей ексцес виконавця. От він пішов так зі сходу України, спочатку відімкнули, а потім почалися на заході, і ніхто про це не говорить. Зауважте, немає ні солідарності самих журналістів. Ну добре, можна це закинути телеканалом, сказати, що це вони там отупілі і не розуміють, що це для кожного з них означає. Означає дуже просту річ. Відстрілювати будуть поодинці. Але, ну, а що це означає взагалі? Ви думаєте, що питання була керованого центру, який керує? Хто керує цим процесом? Ви знаєте, я думаю, що якщо Портніков каже, що це робить Нацрада, а з провайдерами вони спілкуються, то в мене немає підстав в цьому питанні Портнікову не довіряти. Тому Нацрада, що Нацрада має це колективний орган. Питання, хто дає вказівку? Нацрада – орган колективний, але повністю і категорично залежний від влади. Тому що, ви чудово це знаєте, Костя, тому що 4 члена Нацради призначаються ким? Звичайно. Але ким? Давайте... Ким призначається? Президентом. Президентом. А ще 4 ким?
Ким? Верховною Радою. Верховною Радою. Хто, в кого добре більшість у Верховній Раді? Хто контролює Нацраду? Добре, давайте будемо більше говорити. Звільнити члена Нацрада можна в будь-який момент. Тобто, якщо він чогось не слухається, підписує цей указ, він просто йде. Це повністю залежні люди. Цей Вікторія, принцип давайте треба будемо змінювати. Говорити про те, що ви знаєте, що влада у нас не настільки монолітна, як здається. Влада у нас сегментована на різноманітні групи впливу, які впливають на Костю, ну ви ж радите якійсь групі впливу, так? От при президентові. Ага. То порадьте їм, що не можна так нахабно діяти. Я не знаю, там різним групам впливу, що треба про це заявити. Якщо б хоча б одна група заявила, що неправильно те, що відбувається з TVI і його телеканали, оці в кожної ж групи є свої телеканали, правда? Звичайно. І якби хоча б їхні телеканали проявили цю журналістську солідарність, я могла би з вами погодитися. Мені доводиться радити не тільки владі, мені доводиться радити і деяким опозиційним політичним силам. Так що це для основних ваших роботодавців може бути відкриттям. Ні, це абсолютно, абсолютно нормально, я цього ніколи не приховую. Що стосується, у мене немає основних роботодавців, так що стосується якраз даної ситуації, я не можу для себе з'ясувати, хто є цим центром, який дав вказівку, умовно кажучи, відключати. Я думаю, той, хто може звільняти членів Нацради, які чудово це розуміють. Ну, ви знаєте, чиї люди там є, да? Там є колишні менеджери Валерія Хорошковського, це група впливу, це група впливу, впливу. Так? І однозначно ці зв'язки, вони там працюють. Далі. Далі там є, да, там є представники, ну так би мовити, групи Донецької, да, умовно кажучи. Ну, тобто там є велика кількість, от тому я кажу, що я не можу докопатися зараз до суті, кому це вигідно. Так, абсолютно ненормальна ситуація. Погоджуюся із цією ситуацією, що вона ненормальна. Насправді вага TVI, якщо б її не відключали, вага самого цього телеканалу, в загальному інформаційному просторі, серед глядацької аудиторії була не настільки великою. Просто ті, хто почали відключати, вони привернули увагу до проблеми, самі створили проблему, і я вважаю, що просто... Я вам навіть скажу, чому це відбувається. От я чудово розумію, що очевидно в Януковича, в якогось її оточення, є дуже такі гарячі спогади від 2004 року і ролі п'ятого каналу в організації Помаранчевої Часто революції. Часто скажу, п'ятий канал, роль п'ятого каналу була перебільшена. Той Хай самий телеканал так. «Ера» зробив більше. У мене таке відчуття, що саме це. Да? Можливо, телеканал «Ера», але там є розуміння, що таке телеканал, да, в підігріванні протестних настроїв. І саме це є основною причиною сьогодні відключення TVI, да? Ну, от, хоча реально це, по суті, ледь не єдине місце, де можуть працювати адекватні журналісти і де можуть запускатися незалежні формати, цікаві людям і суспільно важливі, де можна чесно говорити про вибори. Питання виникає, що а можливо, що це якась певна провокація в даній ситуації, я цього не виключаю. Я взагалі прихильник різних конспірологічних теорій, тим більше, що в нашій візантійській дійсності є дуже багато місця для конспірології. І тому я хотів би якраз теж дізнатися, кому це вигідно. Я дуже довго розплутував. Кому, Кость? Думаю, що про це ми дізнаємося, можливо, за рік, можливо, за два, можливо, за п'ять. От, коли відбудуться вибори, коли відбудуться у нас якісь можливі добре, події, це добре, якщо ми щось дізнаємося, але я дуже хочу, щоб вже сьогодні українці дізнавалися бодай щось про вибори, та? Бодай щось, бодай будь-яку об'єктивну інформацію про кандидатів. Вони дуже хочуть це знати. З чого я роблю такий висновок? От я сьогодні розмовляла з головним редактором телеканалу ЗІК Львівського, який має мовлення на всю Західну Україну. А в нього там була радість, тому що наш спільний проект, який називається «Чесно фільтруй Раду», остання програма побила всі рейтинги телеканалу ЗІК. Її дивився кожен третій телевізор, да, у Львівській області. І там просто експерти могли чесно ставити питання кандидатам у депутати. І рівень зацікавленості був абсолютно рекордний. Люди хочуть знати інформацію про тих, кого вони обирають. Замість цього вони дивляться про нові системи надоїв молока. І це проблема. Це проблема для бізнесу, це проблема для ЗМІ, для інформаційної середовище і для картинки реальності країни, в якій ми живемо. От мені дуже цікавий цей був ваш блог, Костю, в якому ви пишете, що акція журналістів, які хотіли привернути увагу до теми закриття TVI, до теми побитого Мустафи, за побиття якого ніхто не покарав, охоронця якогось народного депутата і навіть не назвав, хто там був в машині, і до багатьох інших речей, які відбуваються в регіонах України, коли до мене телефонують дуже багато людей, які просто скаржаться про прямий тиск влади, да? Ви називаєте нас гламурними. І ви кажете про те, що значить, в Україні все добре, тому що
що в нас не вбивають журналістів, не кидають за грати, не закривають, значить, видання. До речі, закривають. І законодавчо не вводять обмеження інформації, хоча пропонують повернути кримінальну відповідальність за дефамацію. Тобто ці дві речі ми можемо цілком зняти. Але вони пропонують, значить, ви закликаєте, що очевидно треба почати вбивати і кидати за грати. Я особисто для мене свобода слова – це прагнення до кращих зразків. Я не хочу, щоб в нас поверталися до вбивств і до кидання за грати. Чому про це треба згадувати? Чи не варто згадувати про те, до чого треба прагнути? Давайте критерії порушень свободи слова, критерії, загальні. Дуже конкретні критерії. Дуже конкретні критерії. Я вам скажу, критерії по правозахисній взагалі шкалі, за яким відбувається моніторинг, який моя організація проводить останні 15 років в Україні. Перше – це вбивство. Я вам скажу, що з 2010-го вбивств в Україні не було. Друге – це арешт. Третє – це фізичні напади і залякування. Нападів і залякувань стало значно більше. Напади, в першу чергу, ідуть від працівників правоохоронних структур, від УДО, як ми це бачили, наприклад, з Оленою Притулою. Зі мною було те саме. Наталя Лігачова це бачила, Світлана Заліщук це бачила, тому що я крайньою стояла, просто зовсім з протилежного боку. Я цього не відмовляюся. Далі, давайте наступні критерії. Зачекайте, ми зупинимось на цьому критерії. Давайте так, є перешкоджання професійній діяльності? Перешкоджання професійній діяльності. Ви знаєте, скільки справ відкрили за останні півроку за перешкоджання професійній журналістській діяльності? 171 стаття. Давайте будемо говорити про напад, як фізичний напад з метою, обмежити інформацію. А інша річ – це обмежити доступ до інформації. Це дві речі, розмежуємо їх. Абсолютно точно. Коли Мустафа знімав оце порушення правил дорожнього руху депутатом Верховної Ради фракції регіонів, коли його побили охоронці і витерли, забрали в нього його телефон, на який це було знято, це перешкоджання журналістській діяльності, бо він цю інформацію збирав не для своєї особистої колекції, він мав це показати, бо це мало суспільну цінність, і це пряме порушення 171 статті Кримінального кодексу. Ніхто не порушує справу. Справу порушили тільки одну за весь останній час. Ми працюємо з прокуратурою з цієї теми, ніяких просувань немає. Добре, давайте тоді проведемо паралель з іншими країнами, проведемо порівняльний аналіз. Проведемо порівняльний аналіз із тією ж самою, не будемо брати далеко, не будемо брати там Мексику, не будемо брати, скажімо, країни, як вже давно одіозні, як Росія чи середньоазіатські країни. Давайте будемо брати європейські країни, ту ж саму Угорщину, в якій майже на конституційному рівні. Яку критикують сьогодні весь Європейський Союз і ставить питання про виключення їх з Європейського Союзу, саме за поведінку Віктора Орбана, яка дуже подібна до Віктора Януковича. Давайте будемо відверті. Але це не зразок, це не кращий зразок, якого треба прагнути. В Британії скандал, коли сьогодні полісмени відповідають, коли справи порушені. І ви це знаєте, що все-таки правоохоронна система в Британії спрацьовує в цій історії. Ви б були б задоволені, якщо б, скажімо, порушили якусь одну кримінальну справу проти одного конкретного місіонера? Я буду задоволена, коли правоохоронна система моєї країни, яку я отримую за свій кошт, за свої податки, буде працювати на мене на захист моїх прав, законних прав, а не буде потакати порушенням політиків і при цьому приховуванні цих гріхів. Власне, на фоні тих тем, які ми піднімали раніше, на фоні падіння професіоналізму і джинси, які процвітають сьогодні журналістів, мені здається, що ці порушення, вони відступають, вони бліднуть. І мені здається, що є першочергові теми. Коли журналіст не може виконувати свої професійні обов'язки фізично, коли його б'ють, заламують руки, це не другорядна тема. Скільки в Україні є журналістів, скільки фактів побиття? За цей рік в нас 35 фактів побиття. Це рівно стільки, скільки смертей у Мексиці журналістів, так? Ми прагнемо постійно туди, щоб вбивали. Ви туди закликаєте. Я прагну орієнтуватися на Сполучені Штати, де журналістів не б'ють останні 35 років. Давайте, Сполучені Штати Америки, ви знаєте, як вони розвивалися і, відповідно, коли перестали бити журналістів. Але я хочу жити так, як там живуть. Я теж хочу жити. Що всі цього прагнуть. Я теж хочу жити так, як ми живемо в Сполучених Штатах Америки. Чому ми тоді рівняємося на Мексику? Але, можливо, для того, щоб у нас настали ці американські чи європейські, як ми їх називаємо, зразки, якщо вони були втілені. То треба повернутися до Мексики? Ні, можливо, потрібно просто пройти той шлях, який ми мусимо пройти. Ми, можливо, маємо втілити елементи демократії. Ми його йдемо, Костю. Тільки кожен по-своєму. Я відстоюю кращі зразки, а ви виправдовуєте гірші зв'язки. Оце наш шлях. Я виправдовую об'єктивність нинішньої ситуації.
Об'єктивність в чому? Ми починаємо мовчати про порушення правоохоронних органів. Да? Ми про них відверто не говоримо. Хто говорить про те, що ми мовчимо? Чому ви не пишете, да, про ці проблеми? Чому ви пишете, ну скажімо, відверто замовні блоги в цьому випадку? Не замовні, це абсолютно моя позиція. Я її готовий відстоювати, захищати. І я а ви не хочете захищати незалежну журналістику, журналістів, розслідувальників, яким не надають інформацію? Не хочете? Як громадян України. Не пересмикуйте мої блоги, бо справа в тому, якщо ви подивитеся два блоги назад, фактично, на ті ж «Українській правді», у мене були якраз там і статті на захист того ж самого «Лівого берега» і інших журналістів. Тому в даній ситуації давайте не будемо пересмикувати. Коли є реально я бачу якась чи несправедливість, чи небезпека, я тоді говорю про це. Коли я бачу, що багатьом окремим приватним, скажімо, випадкам, чи багатьом окремим випадкам, що стосуються тих чи інших засобів масової інформації, надають вигляд системності і говорять про те, що у нас от головна проблема, найбільша проблема – це проблема свободи слова, якщо вона на сьогоднішній день є однією з проблем і далеко не основних проблем в суспільстві. Я тут в даній ситуації, знаєте, не можу з цим погодитися. І коли я говорю про гламурні репресії, я дійсно говорю про гламурні репресії, і які викликають не менш гламурний спротив. Але ви закликаєте тут до жорсткої революції при цьому всьому, да? До жорсткого спротиву, наскільки Україна я зрозуміла з цього тексту. Україна рано чи пізно прийде до своєї революції. Прийде до своєї революції. Ця революція може бути як еволюцією. Якщо не буде реакції на гламурні, даруйте протести. Якщо такої реакції не буде, то тоді Україна точно прийде до дуже жорсткого протистояння, бо це означає, що влада не чує народу в цій країні. Чим більше гламурного спротиву, який бачила Росія на початку 20-го століття, тим більше того може бути, тим більше може бути впевненості. Тобто це гламурний спротив винен, це не політика влади винна, я правильно зрозуміла, да, цю історичну паралель? Влада ніколи не буває доброю. Влада ніколи не буває доброю. В будь-якій країні є невдоволення влади, але чим більше саме такого от бажання отак просто прийти і, як я писав, двома пальчиками просто запротестувати проти влади, тим більше шансів на те, що ця влада буде більш нахабно ставитися до тих, хто протестує. Я би вам радила почитати коментарі дуже багатьох людей, які вважають, що цей з вашої позиції гламурний спротив викликає в них велику повагу. Тому що на нього дуже мало хто наважується. Тому що в цій країні дуже мало хто вже наважується чесно і відкрито говорити про проблеми. І це вже сприймається як героїзм. Це страх, який насаджує цьому народові. Да? І цей страх, який треба в нас собі побороти, якщо ми хочемо жити інакше. І даруйте мені, порівнювати журналістів із проститутками, та, вибачте, говорити про гламур, давайте не будемо. Це було як мінімум некоректно, тому що ті цінності, які ми відстоюємо, це дійсно цінність свободи слова. Для вас вона не важлива, але дуже багато філософів казали, що без свободи слова людина не спроможна відстояти жодну іншу свободу або право людини. І саме тому ось ця перша поправка до американської конституції стосувалася свободи ЗМІ. Там це зрозуміли, що система працює, да? Система працює на людину тільки тоді, коли є повна прозорість інформації. І я дуже хочу, щоб в Україні це було, бо інакше не буде ні захисту приватної власності, ні захисту прав безпеки і багатьох інших речей, до яких ми прагнемо. Ще раз хочу сказати, що насправді моя позиція є тією, яку я буду захищати і захищаю зараз, і говорю її на всіх рівнях, і за кордоном, і в Україні, і готовий підписуватися під цим постійно. Є окремі проблеми зі свободою совісті, вони не є системними і не є тими, які є сьогодні безповоротними. Я не знаю, проблема слова для мене існує, для вас існує проблема совісті. Може це і так, кожен бачить своє.